Доброго ранку, 8.30. В ефірі Суспільне, мовне Каяподілля. Випуск новин середи 26 лютого. В студії ведуча Світлана Поробок. Кількість хворих з діагнозом грип у Хмельницькій міській інфекційній лікарні зменшилася. Про це розповіла заступниця головного лікаря з медичної роботи Хмельницької міської інфекційної лікарні Нінель Марцонь. За її словами, зараз у лікарні перебуває 94 пацієнти, 63 з них – діти. Маємо вогнище грипу на сьогодні 94 чоловіка – і дорослі, і діти. Але дітей все ж таки менше, можливо, це все-таки пов'язано з тим, що був карантин в місті Хмельницькому. Переважна кількість, 84 пацієнта – це жителі міста, інші – з районів. Якщо два тижні назад і більше вогнище грипу складало до 120-130 чоловік, зараз менше, але звертає на себе увагу, що попадають хворі у важких станах з важкою дихальною недостатністю. Ті, які перебувають вдома по 3 доби, по 4, по тиждень і більше. І це прикрі такі випадки, тому що вони можуть закінчуватись летально. Дітей перебуває в лікарні зараз 63 чоловіка, а в реанімації немає жодної дитини, всі діти знаходяться на відділеннях. 29 лютого о 16 годині транслюватимуть в ефірі усіх філій Суспільного мовника України виставу «Монологи війни. Жінки». Про це сказала режисерка по роботі з жінками проєкту «Монологи війни» Наталя Поляниця. За її словами, прем'єра театралізованого драматичного дійства відбулася в День Героїв Небесної Сотні 20 лютого у Хмельницькому академічному театрі імені Михайла Старицького. Нагадаю, «ЮА Поділля» є медіа-партнером проєкту. Будуть йти ці міжпрограмки на телеканалах «Суспільно України». Генеральним партнером цього дійства «Монологи війни. Жінки» є «Суспільна ЮА Україна». І ми за аналогією минулорічною зробили так само відеороботи. Інтерес до цієї теми знизився. А я вже не кажу про те, що підтримка тих людей, які пережили якісь певні обставини, також значно нижче, значно. Тому потрібно, та задача, яку ми ставимо перед собою, це насамперед нагадувати людям, в яких умовах ми зараз живемо, нагадувати людям, хто тримає небо, хто тримає, хто дає нам змогу саме так жити. Керівник проєкту «Монологи війни» режисер Володимир Павловський каже, минулого року свої історії розповідали чоловіки. Цьогоріч в сюжеті «Монологи жінок», дотичних до війни на сході України. Вдови Ольги Саліпи, військовослужбовиці Оксани Анодіної, матері, в якої загинув син в АТО Наталії Варен, сестри загиблого на війні Анни Побережняк та волонтерок Лесі Стебло і Марини Українець. Режисер каже, наступного року не хоче повторюватися. Далі про те, як планує реалізовувати виставу в майбутньому. Якщо чесно, я не знаю, тому що хочеться якісь вже діалоги війни, чи якийсь рок-концерт з віршами, з пластикою, з цими гуртами нашими рок-н-рольними. Я точно не знаю, тому що хочеться вже театр, але театр треба підготувати. Потрібні тренінги, потрібна школа, потрібні заняття. Це не просто вийшов і зіграв. Це як в музиці, треба маленькі етюдики, маленькі вправи. У монологах жінки розповіли, як переживають війну, додає Володимир Павловський. А про революційний театр треба сказати те, що це відома практика, коли через сценічну виставу, через такий еквівалент творчий викидають в ці застарілі болі, їх переживання, синдром війни є такі. В психіатрії є таке поняття, синдром афганської війни. Коли ти викидаєш через мистецтво, то воно не йде в якісь аномалії, там, як п'ють горілку, чи там наркоманами стають, чи там буянять. Це поранені люди, особливо воїни, і ми це відчули, а через сцену вони це лікує трошки. Сьогодні з 9 до 17 години не буде світла у 5 мікрорайонах обласного центру. Електропостачання вимкнуть у зв'язку із проведенням ремонтних робіт та чистки траси. Про це повідомив начальник контакт-центру ПАТ «Хмельницького обленерго» Іван Гопчастий. За його словами, світла не буде на частині вулиць у мікрорайонах Озерна, Гречани, Дубове, Ракове та Книжківці. Повний перелік вулиць, де не буде електрики, можна знайти на офіційному сайті ПАТ «Хмельницького обленерго».
Петро Шубін очолює управління обласного відділення Всеукраїнської громадської організації «Товариства сприяння обороні України», де він голує з 1993 року. Петра Шубіна, який був єдиним кандидатом на цю посаду, обирали 25 із 28 делегатів ЦОУ на звітно-виборній конференції. Переобраний голова каже, завдання добровільного об'єднання громадян у Товариство сприяння обороні України не змінилися з 93-го року. Основна наша діяльність, згідно статуту, це патріотичне виховання, робота в районах наших голів з дошкільними, шкільними закладами. Обласні і районні осередки мають заробляти гроші самі, каже голова Всеукраїнського ЦОУ Сергій Кошин. Ми повністю на госпозрахунку, ми не маємо, в принципі, не маємо зовсім підтримки ніякої від держави, немає скільки коштів, всі нам хотілося б, щоб більш дієво виконує свої статутні завдання. Чому так? Тому що на сьогоднішній день, як і всі організації, ми дуже багато сплачуємо податків, в основному за землю і за наші споруди. Основне джерело прибутків Хмельницького обласного ЦОУ – автошкола, де на платних курсах готують водіїв. Найдешевші, каже директор обласного спортивно-технічного клубу ЦОУ Петро Янюк – 4,5 тисячі гривень, найдорожчі – 6 тисяч гривень. Зараз, ну, приміру, так десь три групи категорії Б, дві групи категорії С, категорія Д – одна, категорія С є – теж одна. В групі має бути до 30 чоловік. На цьому я передаю слово колегам із ранкової програми. Ми з вами зустрінемося о 13:30.